Для чого потрібно зняти цей фільм? В Біблії сказано, що діти мають поважати своїх батьків. А якщо нема батьків, треба поважати їх пам'ять. І для мене цей фільм – це і є шана, повага до моїх батьків, певний приклад для наслідування моїх дітей. Я хочу, щоб вони знали історію сім'ї і нею пишалися. Уявіть собі дитячі спогади, коли тобі 3, 4, 5 років, і ти бачиш смерть біля себе, і ти живеш оточений постійним перечуттям, що тебе може не стати, хоча, можливо, дитина цього не усвідомлює. Він тут був під час окупації, і я бачив те бідне, злиденне, жахливе, спалене, знекровлене українське село. Я пам'ятаю цих хлопців, цих дітей, які часто підривалися на мінах. Пам'ятаю ці всі українські пейзажі, де стояли спалені танки, і радянські, і німецькі, де каски можна було знайти, де ще скелети були непохованих бійців. І я абсолютно розумію, як Женя там жив, в яких умовах. Це будинок старої школи і учительської квартири. І саме з цих вікон малі гуцеленята, його старша сестра Людмила, він, середульший, і молодший брат Вітя, якому тоді було 3 роки. От вони стояли коло вікна і визирали, коли прийде мама. Всі стоїмо, залізли на підвіконня і дивимось, коли вона прийде. Десь стріляють, а десь вони вже знають, скільки людей загинуло. І я, каже, стою, плачу, втираю сльози, а Вітька, каже, не плаче. І я тоді стою, каже, Вітька плаче, щоб скоріше прийшла мама, що, може, вона відчує, що вони так за нею журяться. І тоді, каже, я його почав щипати, що він заплакав.
Закінчивши школу в 54-му році, Женя вирушає в столицю вступати на факультет журналістики Київського університету імені Шевченка. Конкурс шалений. В його екзаменаційному листі лише 5. Залишався останній іспит. І мрія от-от здійсниться. Його завалили в Київському університеті. Просто завалили. Думаю, через те, що він залишався на окупованій території, як і вся Україна. Наскільки я знаю, батьки вчителювали тоді. Сестра Людмила, Женіна старша сестра, писала, що він це страшно пережив. Йому довелося на наступний рік вступати до Ніжинського педагогічного. Ніжинський педагогічний інститут містився у старовинних будівлях славетного ліцею графа Безбородька, де колись навчався Микола Гоголь. Я вступив десь у 58-му році. Він вже був на 3-му курсі навчався. Потім десь почув, що є літературна студія, якою керує Дмитро Сергійович Наливайко. На літературній студії на одному з занять я і познайомився з Євгеном Гуцелем. Він був сам в собі, отакий замкнутий. Він так ніби ніяковіючи виходив і читав свої оповідання, вірші читав. Вже на першому засіданні я познайомився з складом студії, і в тому числі і з Гуцелом. Але мені вже про нього сказали, що це гарний студент і талановитий майбутній письменник. У літературній газеті українській з'являється його оповідання. Невелике оповідання. Там йшлося про те, як приїжджають в Україну зарубіжні журналісти, і з тим, щоб в село приїжджають з тим, щоб взяти інтерв'ю у ударниці праці. Це оповідання було цілком у стилі офіціозу радянського. І я його, як то кажуть, розніс пух і прах. Це оповідання. Сказав, що тут надумані фігури, нічого спільного з реальними колгоспними дівчатами героїня немає. Уже через десь, може, тиждень чи 2 він до мене підходить і каже, що «А ви праві, ви праві, ви правильно сказали, що те, що я написав, фальш». Він виявився мислячим студентом. Євген любив подовгу блукати старовинним графським парком. Або сідав на улюблену лавку, сховану серед гущавини дерев, і писав свої оповідання, новели, вірші. Я тоді жив в гуртожитку, він заходив, у мене був програвач і набір платівок з класичної музики. Ну, я тоді найбільше любив Баха і Бетховена.
Ми говорили і про життя, і про літературу, але більше про літературу. Далі він, те, що він писав, мені приносив, ми читали. Він тоді головним чином писав поезії, але робив перші кроки і в прозі. Автентичний Ніжин. Ніжин козацький, Ніжин бароко, Ніжин Миколаївського собору. Цей Ніжин багато в чому потерпів від того, що, як казав хтось із істориків, Ніжин тричі вирізали чоловічу частину. Це російські війська. Тобто російсько-українська війна, вона, власне кажучи, тривала десь десятиліття чи півтора. Це друга половина 17 століття, яка закінчилася розгромом Батурина. Це час Мазепи. І, кажуть археологи, нам не треба літописів, ми читаємо там. І коли там, по-моєму, списом пробита ікона на грудях у жінки, яка тікає, поряд лежить дівчинка з відрубаною рукою, в руках лялька, то далі не треба було розповідати, що робили російські війська в Батурині. А потім був Сейм, по якому сплавляли плоти з повішеними, для того, щоб Україна знала, що буде з тими, хто бунтує. Хрущовська відлига закінчилась 64-го року, а 68-го до Ніжина приїхали молоді літератори-шістдесятники, щоб виступити перед студентами та викладачами пединституту. В Україні в ті часи вже почалися арешти інакодумців. Це була осінь 68-го року, інститут наелектризований, зал забитий. І з'являються письменники, в яких ми вдивлялись з особливим інтересом, бо ми вже, ці імена вже були всі на слуху. Монументальний Вінграновський, іншим був Драч, такий з його могутніми скельцями, сталевий Григір Тютюнник. І зовні непомітний Гуцула. І те, що Гуцула говорив, і говорив про Ніжин, і всі ці речі, всі викладачі, які його знали, було таке відчуття, що він привідкриває завісу того, куди ми заглядати не хочемо. Жорстокий опір уже готового викладацького світу, частини викладачів, яка цей світ не приймала. І багато в чому розгублена аудиторія, яка не розуміла ситуацію. Частина людей в залі, як потім мені були сказали, незнайомі, яких ніхто не знав. Очевидно, це були голубі мундири, сірі обличчя і так далі, які, видно, інформували. Але хтось із викладачів зараз не пригадує, буквально прямо кинувся з зали інформувати, що тут контра. Те, що вони читали, що вони говорили, це для Ніжина, для Ніжинського пединституту було абсолютно незвичним. Абсолютно незвичним. Тому що не було славослов'я партії, ні словом ніхто не згадав, подяка там вождям і так далі. Воно було оцінено вже критиками пединституту і далі як майже антирадянське. Ми познайомилися з Євгеном Гуцулом в літературній Україні. Газета «Літературна Україна», тоді вона ще називалася зразу «Літературна газета». В 60-х роках прийшов новий Павло Загребельний, дуже новаторська така людина, редактор цікавий. Він залучав багато молодих людей. Так з'явився там і Гуцуло, і Драч. Женя спочатку виступив з добіркою віршів, дуже цікавих, «Зелена радість Колновалії». І ось тоді і він і з'явився тут у нас в газеті.
дуже легко вписувався от зразу в якесь нове оточення товариське. Він був надзвичайно товариським, це я вже потім побачив. Женя був цупкий такий, міцний хлопець. Надзвичайно гарний був. Красивий, темний шатен, такі волосся. Але дивовижні очі були, важко навіть сказати, жовтого якогось зеленого кольору, неймовірної краси. Дуже сильний фізично чоловік. Трошки гаркавий, і завжди мене називав докторе. Юрко, доктор. Уже він був відомий молодий прозаїк. Його постать у спілці письменників була помітна відразу. Я кажу, я тебе знаю. Я говорив йому ти, він мені говорив ви, але значить, мені це не подобалось, тому я його так по плечах поплескав і кажу, слухай, говори мені ти, і ми будемо це відразу, нам буде легше жити. Зі своєю першою дружиною Людмилою Євген познайомився у Ніжині. Дівчина також навчалася в пединституті на фізико-математичному факультеті. У них народилося 2 дітей – син Сергій і донька Олександра. Кілька років сімейного щастя, і раптом Людмила трагічно пішла із життя у 27 років, а Євген лишився з 2 малими дітьми на руках. Коли у Євгена сталася трагедія з першою дружиною, вона зразу після народження дитини, то ми взяли його дочку, цю маленьку, значить, в себе вона була певний перехідний період. У Гуцала було справді щось моцартівське. І Гуцало казав, я сідаю перед аркушем паперу, і я не знаю, про що я писатиму. Але в мене є настрій. І я починаю писати свій настрій. Тому звідси оця дивовижна якась ліричність його прози. Він писав про якісь побутові пригоди, які могли скалічити життя людини. От як колись, як у Чехова в записних книжках є така фраза «написати оповідання про молоду баришню, красиву, інтелігентну, яку прозвали в дитинстві касторкою, і це зіпсувало все її життя». От приблизно от таке. Інколи навіть анекдотичні фабули у Гуцала були, але все, як правило, закінчувалося не дуже весело. Значить, якась життєва катастрофа була в людини, якась несправедливість. Йому боліло все, як просто українській людині, яка перебуває в підневільних умовах і обставинах. Він був типовим шестидесятником, і він уосіблював в собі ціле покоління тих людей, які відродили віру в українське слово. У нього був стихійний, неймовірний талант до слова. І слово це пробивалося, знаєте, як джерело якесь в лісі, яке рветься крізь землю і виходить назовні. От так слово з нього йшло, це українське слово. Там було щось язичницьке в цьому таланті. There was a boy, a very strange enchanted boy. They say he wandered very far, over land and sea. A little shy and sad of eye, but very wise was he. And then one day, a magic day, he passed my way, and
while we spoke of many things, fools and kings. Мені снився сон, коли я була в 8 класі, і що я вийду заміж, де буде 2 дітей. Коли його побачила, перша моя була думка – це мій чоловік. Це перша думка, коли він зайшов в кабінет. Він мене просто запитав, у тебе є що одягнути, щоб розписатися? Пройшло трохи часу, може півдня, мабуть, пройшло, ми поспілкувалися. Він навіть побачив книжки свої, я йому показала на полиці його книжки, тоді перечуття радості. But very wise. Діти для мене все одно були, головне діти, вони були досить запущені і хворі. Але дітки дуже талановиті. У Євгена Пилиповича, він сам з найвищого гатунку людина, і діти ж, певно ж такі. Many things, fools and kings, this he said to me. The greatest thing you'll ever learn is just to love and be loved in return. Батько був дуже сильним вболівальником, так само, як Віталій Григорович Дончик, Олег Федорович Чорногуз. Це була одна з їхніх страстей. Дивилися по телебаченню, приходили до нас. Як правило, тоді показували тільки «Динамо», трансляція була тільки одна, не було футбольних каналів. Але транслювали практично всі матчі київського «Динамо», починаючи з 75-го року, як вони вибороли цей Кубок Кубків. Після того, як вийшла «Мертва зона», батька перестали друкувати. І це було відчутно. Сутужно нам було. Батько тоді був ще не на творчій роботі, він працював в радянському письменнику. У нього зарплата була, як я пам'ятаю, чи 120, чи 130 гривень. 2 дітей маленьких. Вже пізніше нас стало 3. Уявіть собі, йому не було 30 років, коли він цю книжку написав. Це був кінець 60-х. Передруковує журнал «Сучасність» у Мюнхені, і це починаються дике цькування Гуцула. Книжку розсипають в наборі, її мали видавати. І на 20 років на ній так висіла величезна така заборона, табу. І тут Ільєнко, такого масштабу режисер, береться за цю роботу. Ідуть зйомки фільму, Женю запрошують, і він приїжджає просто окрилений звідти. І цей хлопчик, якого грає якраз Пилип Ільєнко, малий, він біжить по снігу, і це вийшло абсолютно незаплановано, і раптом з-під снігу починають вистрибувати зайці. Виявляється, там зайці зимували в цьому снігу, і оцей кадр, він каже, це щось неймовірне. Він, коли його побачив, був вражений.
партизани вбили німця і за це мають знищити пів села, куток цілий села, де знайшли ось цього вбитого німця. Женя ніколи не міг цього пробачити партизанам. І він написав про це сам і говорив про це, що те, що робили партизани, підставляючи безборонних жінок і дітей, і калік, які залишилися в селі, на знищення, убивши німця і втікши у ліси. Людина неймовірно цікава для нього. Це всі сільські характери. В його новелах взяти там неймовірні розсипи яскравих характерів, які неповторні, які оригінальні. І він це пам'ятав, він це в слові закарбував, ці характери. Коли до нього один наш відомий дисидент прийшов і каже: Женя, підпиши лист. А Женя сказав, що слухай, ти приніс списки для КГБ. Вони ж подивляться, і так воно і було. Мене викликають на допит. Я не пам'ятаю, здається, справою Дзюби. Ну, там у них були профілактичні такі промивки мозків. І одна людина, яку я знаю, і він знає, що я його знаю, офіцер, каже: от ви тільки не беріть приклада з Гуцулу. Я так здивувався. Я не знав, що він там у них теж в списках якихось. Я думав, що він осторонь стоїть. Я переконаний був. Для нас, молодших, було потрясінням, коли ми побачили, як розсварені шістдесятники, зокрема прозаїки. У найближчим до Гуцула лишалися і якісь такі, ну майже ідеальні, такі безхмарні стосунки прийшли. Це Гуцуло-Щербак і Гуцуло-Тютюнник. Все-таки це чоловік був, який багато видавався, якого дуже багато перекладали в різних республіках. В Польщі видали, в Москві багато перекладали, звичайно, заздрили. У кого найбільше грошей – це в Гуцула, вважалося. Кого найбільше люблять жінки – це Гуцула. Кого найбільше видають – Гуцула. От, хто взагалі щасливчик суцільний – це Гуцула. Це очима заздрісників. І тому, і взагалі, хто заступив сонце – це Гуцула. Коли вже ми роками жили в Ірпені, нас називали ірпінські геронти. Ми надовго заїздили і в одному корпусі були. Це було для нього місце, де він міг усамітнитися і де він міг працювати. А все-таки робота для нього була найважливіша. Дуже важливим були для нього діти, дуже важливим для нього була любов, яку він зустрів в своєму житті, зустрічав. Так? Дуже важливим були його рідні. При тому писання було найважливіше. Чи був Гуцало дисидентом? Безперечно, був.
Загребельний колись говорив, покаже, ну от Яворівський, Павличко в тій політиці, чи там принесуть вони велику користь чи ні, ну скільки б вони за цей час могли дати Україні справжніх творів. Це ж великі таланти. Загребельний ніби віддалився, чи Гуцул. Ні, вони просто не йшли в політику як таку, прямо. Але те, що робилося в Україні, вони абсолютно переживали і сприймали так же само, пропускали через серце і душу. Я приїхала в Ірпінь, будинок творчості, в такий засипаний снігами, і зайшов у їдальню Женя і усміхнувся. Я пам'ятаю цей день завжди. І раптом я відчула, що ця людина носить в собі якийсь страшний біль. Це відчуття, що я хочу його захистити. Можливо, хтось не помічав, він дуже часто ховав свій цей внутрішню оцю постійну муку. Розумієте? І він міг страшенно жартувати. Іноді, коли в нього був хороший настрій, він був неймовірно таким блискучим співрозмовником. Коли Євген Гусел, вже дорослий, зрілий мужчина, прийшов на зовсім іншу іпостасі, коли мої колеги, не колеги, а мої друзі, там письменники, він казав, ну, у Гусела дах поїхав, він зайнявся еротичною літературою, це зовсім абсолютно незрозуміло. І мене зацікавило це. Дайте пройти. Так, зійде тут. Так. 90-ті роки, минулого століття. Це час абсолютно ідіотський, безумний, бандитський. Будь-які епітети до цього часу є органічними. Прошу сюди, тут буде. Якщо він просто робив еротичні історії, це не був би Євген Гусела. Він зробив іронічні історії, і через іронічно, нібито розв'язані, такі сексуальні, абсолютно розкуті історії, він зробив зріз цих років. Я не думаю, що хтось з письменників українських, а можливо і десь там за межами України, зміг в такому плані представити час. Але ці зміни. Україна ніколи не була, як її намагалась представити, і ми самі представляли такою снотливою, такою незайманою. Там навіть українські пісні народні, в них стільки еротики, стільки натяків. Не кажу вже про казки, легенди, анекдоти, абсолютно суто українські, не схожі ані на грузинські, не кажу вже про російські, якісь там дебільні анекдоти. Обніми мене, чуєш? Я люблю тебе. Він реагував весь час на, так би мовити, те, що робиться довкола нього в суспільстві.
по-різному. А на цей час, коли ви бачили і питання незалежності України, питання, значить, розв'язання національних проблем, і коли тут знищується цілий народ чеченський, він не міг якось не реагувати це діло. Exactly 1 week after the battle for Grozny began, Мобильной группе из нескольких боевиков Тут могла йому прислужитися тільки документальна основа. І якщо ви її читали, цю книжку, хто її читав, то побачив, що там постійно різні спогади, різного року документи про те, стільки-то унічтожено сьогодні, там, скільки-то унічтожено, взято в плен тих чеченців. І там ці всі генерали розкривають себе ніби свої бойові подвиги, а насправді йде винищення кавказьких народів. Якби мене запитали, чи Гуцало вміє писати публіцистику, я сказав би ні, не вміє, не дано. В нього природа таланту зовсім інша. Царські струги! Свідченнями саме російських воєначальників, істориків, письменників Гуцало перший сказав нам правду про російську ментальність Орди, закодовану у свідомості так званого братнього народу. Він писав: «Силою агресії, зброї, силою патологічної брутальності і розбою нам постійно нав'язувався культ російського народу. Нав'язували цивілізацію брехні, пияцтва, ненависті до праці, нав'язувалася цивілізація хаосу, безперспективності і мародерства». не понимают. Обирайте! І раптом про підкорення Сибіру. Значить, російська інвазія в Сибір, розширення імперії і все, і інший зовсім стиль. Якісь демони гризли його душу. Він був дуже зовнішньо благополучною людиною, а внутрішньо дуже тривожною і людиною, яка внутрішньо переживав якісь речі. І хіба Україну не закладено в цю страхітливу цивілізацію постійного пограбування, мародерства і геноциду? Це було написано Гуцалом на початку 90-х років. Я думаю, одну з найзнаменитіших книжок української літератури часів гноблення нашого Москвою «Ментальність Орди». Ми розуміли всі, але ніхто не написав так, як він. Для мене ще до подій на Сході, буквально там за рік чи два, стало дійсно відкровенням твір «Ментальність Орди». Ну, такий потужний твір, і наскільки він далекоглядний. Війни, російські війни проти України, які йдуть уже 300 років, народ, який так глибоко заповнений тепер ненавистю не тільки до України, а до Європи. Але насамперед до цих народів, які вчора були васалами Москви. Як Росія ненавидить Естонію, Латвію, Литву, Польщу і цих інших, що були під ними, а Україну як найбільше. Я не знаю, чи за 100 років зможе викуритися, випарувати із російської душі ця ненависть до нас. Не вірю. Він десь зумів розкопати складність і трагедійність, і, я б сказав би так, жахливість російської душі, пройшовши через не уявні моделі, а через фактуру фольклору,
через епос, через епічні ці речі. І тому, власне кажучи, сміливе дослідження Гуцула – це піонерське відкриття того, що ми відкриваємо зараз на полі бою кров'ю наших дітей, синів, братів, батьків. Справа в тім, що хто говорив про це вголос, і їх сприймали як якісь екстремісти, як люди, які не то що невігласи, але це на загал ця позиція вона не сприймалась. Це була позиція української інтелігенції, людей, які знали історію України. Але таких людей на той момент в Україні їх було не так багато. Євген Пилипович мріяв про хату в селі багато років. І коли нарешті з'явилася нагода купити будинок на Вінниччині, у Новій Греблі, в селі його дитинства, одразу ж дав згоду. В той день на дворі була страшна злива, я вмовляла його залишитись вдома, не їхати, та він не послухався. І ми поїхали і все ж купили ту хату. Але він не прожив у тій хаті жодного дня. Це сталося з 4 на 5 липня, і я дуже добре пам'ятаю цей момент. Це було близько 12 ночі. Я готувався до екзаменів в медичному інституті. І була відчинена форточка отак у вікні. І десь близько 12-ї ночі наче підійшов такий комок мені до горла, і піднявся якийсь вітер, і форточка стала отак хлопати. І в мене якось підійшли сльози до очей. Я не розумів, чому. Я знав, що батько в лікарні, але він був живий. Ми розмовляли з ним періодично. І я якось внутрішнім зором глянув на цю форточку і побачив, як в неї влетіла така, значить, бюст батька, що світиться. Він був там молодий, років 30-35. І він мені сказав, що Діма, не переживай, не плач, мені вже добре. Скоріше він просто не вберігся себе. Щось його тягнуло до тієї хати, просто як якийсь фото. Ваш батько був здоровою людиною? Звичайно. В якому від... Я маю на увазі по здоров'ю. Я вважаю, що дуже. Хоч йому в особистому житті не все складалося так добре, 3 жінок і 4 дітей – це не кожен чоловік витримає. Мені здається, що ця тайна смерті Гуцула не розгадана. Але це могло бути сприйнято, зокрема, ворогами України дуже неприхильно. Вони могли в цьому побачити загрозу, яку треба б, як кажуть, припинити. Це помста? Да. Тим більше ніхто тоді з літераторів наших, навіть ті, хто пішли в політику і зробили собі імена на цьому, не виступав так різко проти російського імперіалізму, як Гуцул. Якщо згадати, що йому дзвонили і казали, що ми тобі за твою ментальність Орди віддячимо. А хто дзвонив? Як хто? Сторонники руського міра. Якщо в газеті «Товариш» писали, що він зоологічний цей русофоб, і якщо
ну просто погрози були, розумієте? А йому просто друзі казали, ти не боїшся це писати. Це тепер ми можемо про все це говорити і можемо тепер не уявляти, що це був за час, коли людина перша назвала речі своїми іменами. А логіка була така. Частина тих, хто проти Росії, їх треба було вибити в будь-який спосіб і на їхнє місце інтегрувати тих, хто був або лояльний, підкормлений Росією, або просто ті, хто з Росії займали тут посади. Тобто йшло м'яке поглинання, дуже така гібридна війна почалася давно. І мені здається, що Гуцало це цілком може бути воїн на гібридній війні. Він як жертва. Як жертва гібридна. Жертва. Він жертва тому, що він воїн. І тоді він вже буде не жертва, а він буде швидше воїн, який впав на полі бою, будучи жертвою підступності. Це вирізана Україна, яка протягом століть вирізалась в різні способи. Цей біль, який в ньому жив завжди, напевно, через це він себе не жалів зовсім. Куди біжить дорога, куди тече ріка, чому весь час до Бога знімається рука? Кудись біжить дорога, кудись тече ріка, і все кудись до Бога знімається рука. Нікуди ця дорога, нікуди ця ріка, і все-таки до Бога знімається рука.